проханням відремонтувати дорогу в дворі мешканці будинку номер 31 по вулиці Панаса Мирного зверталися до депутатів місцевої влади минулі роки 8 разів. У 2018 році члени ініціативної групи знову зробили звернення, розповідає Андрій Лукаревський, який проживає у будинку. Зважаючи на те, що яка тут була обстановка до цього, то воно нітрохи не мішає. Насчет парковки не згоден, а насчет просто паркомісця, тобто якщо тимчасово, то да. Бо навіть буває під'їхати немає як до під'їзду, бо заставлено все, а так хоч буде трошки розгружений двір. Тендер на благоустрій прибудинкової території 31-го будинку фірма-підрядник виграла у листопаді минулого року. Планують зробити 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення та 500 метрів квадратних тротуарів, обладнати заїзні кишені для автомобілів, говорить виконроб Володимир Кейлик. Додає, у роботі залучені 10 працівників. Замінюємо вимощення біля будинку, заїзди, робимо нові тротуари, тому що тут немає їх. Ну і стоянки, парковки для машин. Плануємо за місяць зробити, десь до кінця місяця, це до 1 квітня. Об'єкт, де зараз виконують капітальний ремонт, перехідний з минулого року. Тому він став пріоритетним, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся втріщена в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогам. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі будинків, і їх кількість, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Фахівцями приміщеного комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Капітальний ремонт замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. У цьогорічному списку на капітальний ремонт прибудинкових територій 25 об'єктів, на які виділяють 20 мільйонів гривень з місцевого бюджету, розповідає Василь Новачок. Минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий, Вероніка Лефар. Новини Поділля Центр.